час фестивалю «Республіка» прийшла екологічна акція «Не будь свинею, прийди і покажи приклад чистого міста». На цю акцію прийшло 147 людей, частина з яких кам'янчани, частина учасники фестивалю. Цього року зібрали величезну машину сміття. Крім того, вперше вдалося його сортувати, розділити на скло, на пластик. Загалом акція пройшла, за моєю оцінкою, супер. За оцінкою учасників теж нормально. Було б добре, якби такі акції не були тільки за якимось закликом. А щоб люди завжди відчували цю красу, могли б просто є можливість прийти і зробити гарну, добру справу, добре діло. І щоб не тільки там Республіка відзначалась такими акціями, щоб така ініціатива йшла і від інших фестивалів, і взагалі від всіх. Будь народ!